кожен день ти лягаєш спати, просипаєшся і думаєш про цю зустріч. І тепер не знаю, як буде. Багато хочу всього побачити, відчути. Кожен день мріяв про це. Кожен раз, коли ми приїжджали з одного там СІЗО в друге, нам завжди говорили, для того, щоб ми були спокійні, виїдете на обмін. Виїжджаємо на обмін, приїжджаємо і там знову зустрічаємо, знову полон і далі, далі, далі. Тому я сказав, поки я не побачу, не поцілую нашу землю, наші прапори, ми не повіримо. Скільки ненависті до нас, вони всі думають, що ми всі рецидивісти і убійці, всі. Навіть без будь-яких питань. Питань таких, хто ти, звідки, як ти потрапив в полон сою. Всі вбивці. І ти навіть уявити ми не можемо, що трапилось. Вони розповідали, що вам уже скоро, ми вас дожимаємо. От. Якісь самі маленькі новини нам забороняли взагалі про щось говорити. От. Тому ніяких. Абсолютна ізоляція була в нас. Та ну нафіг. У тебе ж така була обличчя. Ну, голос твій. Ну нічого. Мінус 40 кілограм. Я ж служу в загоні морської охорони, а це якраз Лошак Юрій Михайлович, який весь свій час, він командир загону нашого. Коли я дізнаюся і бачу списки, бачу фотографії наших хлопців, це такі емоції просто, наче наново там народжуєшся. Дуже шкода, що вони такі худі. Всі, ми бачимо, від 30 до 45 кілограм вони втрачають, але вони не зломлені, у них сила волі така, що вони посміхаються, вони радіють і питають, що ми будемо далі робити, як ми будемо звільнювати нашу Україну, наш Маріуполь рідний і наш рідний Крим. З поверненням. Моя дівчинка дождалася. Що? Я такий радий за вас. Боже. Не вірю. Так, все.